Із послабленням карантину послабили свою пильність і продавці на ринках. Так вважають у Держпродспоживслужбі. Якщо на початку послаблення карантину ревізори ходили кожного дня, то тепер перевірки проводять десь раз на тиждень, а може й не раз. Через це зараз виявляють і більше порушень. Більше дивіться у матеріалі Яни Лимаренко. 20 літрів. Продукти розкладені за прозорим бар'єром. Молоко продається разом із тарою. Щось куштувати зась. За такими правилами працює Катерина, яка продає набіл від двох домашніх корів. Ми здавали на бочку. І хорошо, вона приїжджає до хати, прямо бере молоко і по жирах, і по всьому. Ну таке ж 5 рублів літра. А таке ж тут, як не є, ми трошки ж більше торгуємо. Ми ж теж люди, і теж в нас сім'я і діти. Покупці в масках, але часто дистанції не дотримують. Натомість кажуть, у продавців, які маску носять на підборідді чи торкаються товару руками, не купують. М'ясо беру тільки на ринку. І от це в мене є постійний продавець, якого я купляю, замовляю. Сусти, дезінфектор у неї. Ну, не знаю, в рукавичках вона теж. Працівники Держпродспоживслужби перевіряють всіх торгівців. За карантинними правилами продавці мають бути у масках та рукавичках. Між ними має бути 1,5 метра відстані, навіть за умови, що їх розділяє плівка. Весь товар має бути за захисним екраном. Продавець не може давати куштувати продукцію з однієї ложки. Користуватися саморобним антисептиком теж заборонено. Крім того, продавці мають стежити, щоб не утворювалися черги. Люди розслабилися. Деякі не розуміють, що таке карантин. Фахівці Держпродспоживслужби оглядають усі ядки і виявляють, що у деяких продавців захисна плівка над продуктами згорнута. Закладаю товар, ну як? Повисив, зняв, що тут такого? Антисептики є у всіх продавців, але, як з'ясували інспектори, в деяких у місць спирту менше 70%. А який процент спирту там? Покупці запевняють, намагаються дотримуватися правил, адже саме від гігієни залежить захворюваність. Маска, відстань і руки мої постійно. Серйозних порушень інспектори на ринку не виявили, тож протоколи не складали. А про дрібні недоліки повідомили адміністрації ринку. Якщо продавці їх не виправлять, їм доведеться попрощатися з місцем на базарі. Вже дуже хотіли виходити і працювати, і конфліктних ситуацій у нас не виникало. У нас були просто запитання щодо того, що стихійна торгівля дозволена, а тут трошки інші умови. Але ми пристосувалися до них і все в нас пішло добре. Відразу після відкриття ринків зауважень не було, кажуть фахівці Держпродспоживслужби. Проте з послабленням карантину про умови почали забувати, тож інспектори погрожують штрафами. От коли ми контролювали кожен день, люди знали, що ми ходимо кожен день, і люди боялися і знали. Знали, що потрібно це все дотримуватись. Коли вже ми перестали, закінчились у нас кожен день позапланові перевірки, люди трішечки розслабились. У закінчення карантину буде контролювати, але в залежності буде вибірково вибиратися дні. Кожен базар у Черкасах уже перевіряли близько 20 разів, хоча зауважень було безліч. Склали менше десятка протоколів. Яна Вимаренко, В'ячеслав Ромодан, Черкаси, 5 канал.